Однак позиція Німеччини щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус» поки що не змінилася. Про це Олаф Шольц заявив під час прес-конференції з Ріші Сунаком. Як зазначив канцлер Німеччини, Берлін і надалі продовжить поставляти Україні реактивні системи залпового вогню, оскільки це завдання цієї країни. Водночас рішення Шольца щодо однієї системи озброєння, як він сказав, залишаються чіткими і маючи на увазі, звісно, що він мав на увазі ракети «Таурус». Моє рішення є дуже чітким щодо однієї системи озброєння. Але моє рішення також чітке в тому, що ми і надалі будемо найбільшим прихильником України в Європі. Що і надалі будемо двома країнами разом з Великою Британією, які роблять найбільше і саме те, що є важливим для оборони. Я вже говорив про три батареї «Петріот», і це те, що є негайною необхідністю. Нагадаю, що перед зустрічю канцлера ФРН з прем'єр-міністром Британії фракція опозиційного християнсько-демократичного союзу Німеччини закликала Ріші Сунака тиснути на німецького колегу щодо поставки Україні крилатих ракет. Ну, але бачимо, поки що цей тиск не має, скажімо так, результату. Ну, подивимось.